Головний редактор чоловічого журналу XXL Радіо та телеведучий Нікіта Добринін і гостем програми «Чинівці сьогодні». Я вітаю тебе в нашій студії. Вітаю, Марина. Нікіта, як тобі було сьогодні давати майстер-клас в стінах університету, в якому раніше ти навчався? Для мене це було надзвичайно відповідально. Напевно, як і здебільшого кількість проєктів, якими я займаюся, я достатньо серйозно до них ставлюся. Але для мене це справді було цікаво сьогодні зустрітися зі студентами, тому що я намагався їм дати те, що, напевно, в свій час хотів отримати більше в університеті, більше практики і більше цих зустрічей з людьми, які практикують журналістику. Є от та людина, яка в свій час колись тебе надихнула. Ти, можливо, прийшов до когось на майстер-клас і зрозумів, все, я хочу йти в медіа. Знаєш, таких людей достатньо багато, і зустрічався з ними частково в університеті, а частково поза межами центрального корпусу. Це була практика на радіо, це була практика на телебаченні згодом в Чернівцях. І такі люди справді мені зустрічалися. І це не були настанови, як тобі писати тексти, як тобі говорити. Це було звичайне таке от мудре спілкування між людьми, яке мені дарувало натхнення і розуміння того, що я можу бути впевнений в тому, як я чиню, чому я так роблю. Це, напевно, були людські історії, так? Це були людські історії, це люди, з якими я міг вільно спілкуватися і ділитися власними враженнями, хвилюваннями, що я не знаю, як говорити в ефірі, чи правильно в мене поставлений голос. Мені казали, в тебе точно правильно поставлений голос. Тобі не обов'язково зараз йти до якоїсь до акторської студії так, і там займатися. То ти не народився з таким голосом, тобі поставили. Розумієш, і я інколи навіть боявся от всіляких серйозних курсів, щоб з мене робили якогось такого правда, диктора. Не дай Бог, щоб не зіпсували, щось перевчать і ще біда буде. Майстер-класів тебе багато в житті було. Можливо, щось таке одне, влучне ти постійно говориш своїм слухачам, щось таке, щоб їх от підштовхнуло. Буває так багато талановитих людей, а їм чогось бракує, правда? Здебільшого студенти, просто люди, які приходять на зустрічі, на лекції, мої на майстер-класи, головне питання, яке ставлять на початку або ж в кінці, про те, з чого починати. І моя єдина порада завжди – починайте головне. Тому що всі ми спроможні собі будувати якісь картинки, розповідати про те, що все в світі куплено, все в світі домовлено, і це справді так. В світі багато чого вирішують гроші, майже все. В світі багато що вирішують знайомства. Але це коли нема таланту. Але, звичайно, є виключення. Так, звичайно. Коли ти можеш самостійно проходити цей шлях і знати ціну цим грошам, зв'язки самостійно здобувати, а не з допомогою якихось, з допомогою своїх батьків, наприклад. І як говорю, зазвичай починайте. Головне, маленькими кроками. Одразу не буде у вас феноменальної посади на телебаченні. Одразу ви не станете ведучим там всеукраїнського, всесвітнього масштабу. Головне робити перші кроки, а не просто говорити про те, що це неможливо. В тебе зараз є феноменальна посада головного редактора журналу XXL. Як це трапилося? Ти йшов до цього? Складно сказати, що я йшов, можливо, підсвідомо. Тому що я вчився на журналістиці в Чернівцях, я працював майже за фахом ведучим на радіо і на телебаченні, але це не була серйозна журналістика. Та й зараз я не можу сказати, що це, знаєш, прям це серйозні якісь розслідування. Ми пишемо про те, що цікавить чоловіків – це жінки, це автомобілі, це спорт, це пригоди, це стиль, це політика. Про все це пишемо ми в журналі, і я цим керую, і мені це надзвичайно подобається. Це новий досвід для мене, і це було серйозним викликом для мене. Це круто, але, правда, я собі уявляю, роботи надзвичайно. Роботи багато, але є хороша в нас команда, і тут я став вже в ролі керівника. Так. Тут відповідальна місія і для мене влагоджувати якісь ситуації і в команді, направляти, задавати якийсь певний свій темп роботі команди. Але я спостерігаю за твоєю роботою, ти маєш зараз багато цікавих зустрічей за кордоном. Я собі просто уявляю, наскільки це також надихає. Це справді надихає, це частина роботи, що приємно усвідомлювати, коли ти виїжджаєш за кордон. Нещодавно був в Ірландії, ми зустрічалися з нашими партнерами, які публікуються в нашому виданні. Це віскі-бренд, і ми якраз подорожували їх винокурнями, і все це
довелося бачити на власні очі, дивитися, як це все власне створюється, щоб потім про це писати і на нашому сайті, і в нашому виданні. Я так собі думаю, що зараз, коли ти займаєшся своєю улюбленою справою, вже якраз по дорозі, так, і реалізовуються інші твої мрії. Угу. Це точно. У мене графік розписаний, я якраз мріяв завжди багато подорожувати, і якось поки що все складається ідеально, коли ти можеш це поєднувати з роботою. Не брати відпустку. Я, чесно, не пам'ятаю, коли останній раз брав відпустку, тому що періодично кудись доводиться виїздити і немає можливості взяти тиждень або ж два просто відпочинку, коли ти не відповідаєш на телефон або ж на емейли. Ти постійно це робиш, але є можливість просто це більш-менш контролювати і давати собі там час відпочинку ввечері. Але, на жаль, або ж на щастя, немає відпочинку так, щоб це у звичайному розумінні. От ти собі уявляєш таку відпустку? Лежить Нікіта десь на березі моря, два тижні нічого не робить. Про що думки? А ти знаєш, в мене одразу починається внутрішній хаос, тому що щось не так. Правда? Щось не так, якщо тобі не телефонують і тебе ні про що не питають, і не уточнюють якісь питання, і тобі не доводиться вичитувати чиїсь тексти. Я думаю, тобі це прекрасно зрозуміло, що це от реально. Це робота, це відповідальність, але ти звикаєш до цього темпу, і коли цього немає, коли є день-два відпочинку, ти підозрюєш, що щось йде не так, і ти хочеш одразу повернутися в цей ритм, щоб все було так під контролем. Правда, з'являється таке відчуття, що ти наче випадаєш з процесу, так? Коли ти не в Фейсбуці, ти не читаєш якихось новин. Так, так, тобі доводиться, і от якраз це своєрідна робота, це от той самий Фейсбук, ті самі так, соцмережі, так, так. Те, що присутні в нашому житті, це все вже частина роботи. Ти мусиш просто зайти і подивитися, а що ж там новий дизайнер випустив, так? Ну, ти ж найстильніший телеведучий країни, ти маєш бути в курсі. Ну, ти знаєш, я не стільки слідкую за цим, я слідкую, в мене є в Фейсбуці, ти можеш скласти, так мовити, свою стрічку, ти можеш зробити свій журнал і читати ті статті, які тобі цікаві або ж ні. Ти можеш обрати кількість певних людей, які цікаво, як на тебе пишуть, і скласти свій, свій журнал. От я так роблю і, чесно, от, слідкую за людьми, які працюють в IT, які працюють в рекламі, які часто подорожують, які читають лекції, які знайомляться з новими людьми. Мені цікаво справді за ними спостерігати, щоб мені здається, це якийсь такий шлях дещо навіть проти течії, адже якщо ти йдеш за течією, ти будеш читати лише політичні фейсбуки, ти будеш дивитися безглузді там якісь прямі трансляції в соцмережах, або ж там кошенят і всілякі репости. І в тебе є можливість читати, здобувати правильну інформацію, я якраз намагаюся коригувати те інфополе, яке знаходиться навколо мене. Контролювати ту інформацію, яка мене оточує. От якраз це дуже важливо. Нікіто, пропоную поговорити з тобою про професії майбутнє. От наскільки зараз змінилася вже сама професія журналіста, телеведучого, радіоведучого? Знаєш, я про це розмірковую, студентам розповідав на майстер-класі про те, що колись була професія диктора. Це не означає, що це професія, яка схожа на якогось птеродактиля, знаєш, який вимирає. Це просто людина, яка виконує свої функції, і дотепер вона може виконувати. Згодом з'являється людина, яка не просто читає красивим голосом текст, а це ведучий, який не просто сидить перед камерою, ти сама розумієш, а він складає цю новину, він вичитує цей текст, він від себе його по-справжньому промовляє, так. І це ведучий, а не який просто читає з промптера. І мені здається, зараз приходить наступний етап, коли людина стає своєрідним медіа. І вона з'являється в кадрі не тому, що в неї є перед очима текст, а це людина, яка вона від себе подає цю новину і, можливо, вона її продукує якраз. Всі ми є медіа, якщо ми займаємося своїми соцмережами, тому що вони в багато в чому є показником, ми постійно генеруємо якусь інформацію. Ми пишемо пости, ми повідомляємо не просто, що ми зараз відпусті і ми зараз дивись, як засмахли, а ми пишемо якісь свої думки з приводу фестивалю, з приводу якоїсь, можливо, політичної ситуації, з приводу якихось новинок техніки, або ж нових винаходів, або ж медичної реформи. І ми так чи інакше, ми стаємо не просто людьми, які репостимо,
якусь інформацію, а ми вже є певними медіа, яких читають, яких знають, що Марина Скінтеєва, вона в Фейсбуці пише про це, а Нікіта Добринін, він зазвичай пише про це, і люди вже сприймають тебе не як людину, не як ведучого, а як певне медіа, де вони можуть отримати своєрідну інформацію. Ну, якраз продовжуючи твою думку, я хочу тебе спитати, телебачення з часом, що з ним станеться? Ми просто розуміємо, скільки зараз багато часу проводять люди в інтернеті, в Ютубі, в Фейсбуці зараз. Вже Інстаграм набирає обертів, вже стає не тільки розважальним. Коли мене запросили стати головним редактором журналу, я спочатку дуже сильно зрадів такі можливості. Потім я тверезим, холодним розумом почав аналізувати. Насправді, для чого взагалі зараз займатися друкованим виданням, журналом? Всі ми розуміємо, що цікаво читати онлайн, це швидше набагато. Але як не вимирає театр з появою кіно, так само не вимирають журнали з появою вже онлайн-видань, так само не вимирає телебачення з появою Ютубу. Звичайно, з'являється більше конкуренції. Театр має бути більш інтерактивним, звичайно, залишаються класичні версії, але люди мають влаштовувати шоу на сцені. Таке, що захоплює, і використовувати якісь нові засоби. Тому, коли прийшов журнал, я одразу домовився і почав говорити про це з командою, що журнал і друковане видання – це верхівка айсбергу. Вся от основна робота робиться якраз в інтернеті, робиться в промо, щоб показати нам такі от результати. Я думаю, що з телебаченням, можливо, подібна схожа ситуація, воно просто має ставати і стає здебільшого, а прогресивні канали тільки так роблять, більш інтерактивним, більше контакту, прямого контакту з глядачами, коли глядач може впливати на те, що робиться в телебаченні. Елементарні приклади, коли ми можемо голосувати за щось. Так, в різних шоу, так. Так, так, так. Але є варіанти шоу, коли ти, переглядаючи, ти можеш керувати. В нас поки що таких проєктів не бачив реалізованих, але точно знаю, що деякі канали розглядають. Таку можливість, коли ти зі смартфону можеш керувати героями шоу, не відсилаючи смс-ки, а в спеціальному додатку ти можеш керувати тим, що зараз в цей момент мають робити учасники шоу. Супер, просто. Так. Тобто отак от поєднувати, не боротися з інтернетом, ага. Не намагатися говорити, що телебачення головне, воно авторитетне, а інтернет він неперевірений, ти ніколи не знаєш, що ти там знайдеш. Це хороший результат не приносить, тільки якусь от незрозумілість носить, і глядач все одно знає, що йому краще, де краще шукати, чи в інтернеті, чи на телебаченні. І телебачення, мені здається, тільки вихід єдиний – це ставати більш інтерактивними. Скільки ти є активним в інтернеті? Щодня ти повинен щось написати. Ти так. Розумієш просто, що люди навіть вже очікують, так? Так, люди очікують, і повертаючись до теми, що всі ми є своєрідними медіа, і Інстаграм, я намагаюся так будувати, і коли там мене знайомі питають поради з приводу соцмереж, в яких я добре розбираюся, я пояснюю, що всі ми ведемо соцмережі, і якщо ти хочеш це робити професійно, всі ми ведемо як теж своєрідне видання. В тебе є теми, про які ти пишеш. В мене це подорожі, в мене це робота в медіа, і це спорт. Це основні теми. І в мене є це своєрідні рубрики. Ти знаєш, що там раз на тиждень ти викладаєш щось зі спорту, якусь фотографію з тренувань. Ти знаєш, що там декілька разів на тиждень ти щось викладаєш про подорожі. Це серйозний підхід. Це серйозний підхід. Тому що це майбутнє, це інтернет, це те, де ми проводимо більшість свого часу. І просто якщо ти берешся вже за соцмережі, можна ввести як маса людей, викладати просто фотографії, які ти сфотографував в такому режимі розмазаному. Я підходжу до цього серйозніше, адже це відповідальність, це твоє обличчя. Не секрет, в мене є багато знайомих, які керують компаніями, і не секрет, що коли тебе беруть на роботу, заходять в твій Фейсбук. І в твоєму Фейсбуці спостерігають за тим, як ти ведеш своє життя. Чим ти займаєшся? Постиш, з ким ти спілкуєшся, так. І зрозуміло, якщо тобі байдуже і ти викладаєш усі фотографії підряд, ти маєш абсолютно аргументовано очікувати і невідповідну відповідь при прийнятті на роботу, або ж не прийнятті на роботу.
У мене був такий випадок, коли знайомий звернувся, що він хоче у нас працювати журналістом. Я підійшла до директора, сказала, що от є бажаючий, він одразу ім'я, прізвище, як його можна знайти у Фейсбуці. А я згадала, що його немає у Фейсбуці. А директор сказав, ну, до побачення. Що ж це за людина, що її немає у Фейсбуці? Я тепер насправді його розумію. Я знаю таких людей, вони або ж переховуються від чогось. Або ж дійсно це викликає якусь підозру, наскільки людина соціально активна. Якщо ж вона не соціально активна, то яка мова може йти про журналістику, про розуміння всього, що відбувається? Адже зараз переважна більшість політиків, мені здається, 99% ведуть активно свої твіттери, інстаграми. Ну, не інстаграми, фейсбуки точно. Тому ти там змушений просто бути. Якщо тебе немає в Фейсбуці, то не факт, що ти існуєш. Пам'ятаєш, з чого все починалося, коли це все зароджувалося? Всі постили їжу масово. Я сиділа і дивилася, думаю, боже, ну чому ти думаєш, що мені цікаво, чим ти обідав? І що ти снідав? Вони є безліч інших справ. А, і це доволі кумедно, у нас залишається 4 хвилини. От я хочу тебе зараз розпитати, ми все про роботу, та й про роботу. А насправді, от є час, так? Півдня, не цілий день, а півдня. От куди ти йдеш? Де розслабляєшся? Що для тебе важливо? Я думаю, що в першу чергу це спортзал, це можливість вивільнити якусь зайву енергію, принести собі користь, тримати себе в тонусі. Спорт дуже багато дає для роботи, він, оскільки і забирає, можливо, сили, але й багато тобі дає бадьорості. Це можливість подумати, проаналізувати. Я ходжу в зал, де займається Кличко, і я от був вчора на тренуванні і просто спостерігав, як проходить його ранок. Я в 9 був на тренуванні, він ще раніше прийшов в зал. І я подивився, це людина, яка от теж вона приходить в зал, ти розумієш, в нього якийсь спортивний досвід, і то він зараз вже не виходить на ринг, але він все одно, приходить так. Все одно в спортзал і тренується. Він б'є грушу, він виходить на ринг, б'ється з повітрям. Тому це дуже важливо, чим би ти не займався, був би ти в професійному спорті або ж ні. Я от намагаюся якраз більше часу, коли є вільний такий от момент, приїжджати в спортзал і там на якісь тренажерах бігати, крутити педалі. А деякі люди неправильно розуміють спорт. Вони думають, що ой, така втомлена після роботи, який ще спорт? Я додому ляжу спати. От якраз навпаки, мені приємно бачити під час подорожі, коли люди і ввечері, і зранку в великих і маленьких містах вони виходять і бігають. І скільки б там не казали і не вгадували легенд з приводу чернівецьких доріг, в нас є місця прекрасні, де можна бігати і займатися спортом. І навіть втомившись, мені здається, це ідеальний варіант просто пройтися в спортивному темпі, пробігати цей час. Це досить корисно для того, щоб отримати нові сили, а не навпаки стомитися. Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, головний редактор журналу XXL, радіо та телеведучий Нікіта Добринін був гостем програми «Чинівці сьогодні». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.